Мої друзі почали мені надсилати сфотографовані протоколи комісії і почали обурюватись, коли вже оголосили у міськраді. Я йшла до міськради і не знала, мені казали, що в мене понад 1000 голосів, але на руках в мене нічого не було. Тетяна Потапенко говорить, поки витримує паузу, чи звертатиметься до суду, ще не вирішила. Поки що не знаю, у мене зараз шоковий стан. Як можна вкрасти у людини 200 голосів? Кандидату депутати, на користь якого начебто перерахували голоси, віддані за Тетяну Потапенко, Анар Ахундов спілкуватись із журналістами Суспільного відмовився. Добрий день, Валентина Гурова, журналістка Суспільного. Спостерігачі «Опори» проаналізували дані протоколу Миколаївської міської територіальної виборчої комісії про підсумки голосування з виборів депутатів облради в межах виборчого округу номер 4 та протокол обласної ТВК про результати виборів депутатів облради. У кількості голосів за 6 кандидатів від місцевого осередку партії «Опозиційна платформа «За життя» виявилась розбіжність, розповів координатор спостереження громадянської мережі «Опора за виборами» у Миколаївській області Дмитро Баштовий. Підсумковий протокол, це 4-го округу, він надається в межах усього територіального виборчого округу, тобто всього 4-го. Тобто це не є Миколаївська міська, підсумовуючи і надаючи цей протокол, вона по факту дає результати по цьому округу. Власне, 4-й округ входить єдиний Інгульський район Миколаївської міста Миколаєва. Тому ці неспівпадання, вони досить очевидні. Представник штабу партії «Опозиційна платформа «За життя» Василь Доронін говорить, інформація про перекид голосів – неправда. Те, що перемогла «Опозиційна платформа «За життя» у Миколаєві, багато кому не подобається. Ми не виключаємо, що ці речі спрямовані на розкол команди, але цьому не бути. Ми згуртована єдина команда. У поліції за фактом можливої фальсифікації результатів голосування відкрили кримінальне провадження. Слідчі за вказаним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 158 з позначкою 3 Кримінального кодексу України. Це підробка або незаконне виготовлення виборчої документації, документації референдуму, використання або зберігання незаконно виготовленої чи підробленої виборчої документації, документації референдуму, а так само включення до виборчої документації чи документації референдуму завідомо недостовірних відомостей. Голова обласної виборчої комісії Федір Барбалат коментувати ситуацію сьогодні відмовився. Втім, обіцяв надати коментар Суспільному завтра, 11 листопада. Перекладання бюлетенів – одна із найпоширеніших форм фальсифікації під час підрахунку голосів виборців, говорить координатор програми Комітету виборців України у Миколаївській області Олександр Рухмановський. Це є карний злочин, тяжкий карний злочин. Але для того, щоб злочин став злочином, хтось повинен звернути увагу на те, що і сказати, що це злочин. Тобто має бути або скаржник, хто напише скаргу або заяву до поліції, або та ж сама поліція повинна втрутитися. Але ми бачимо, що ця фальсифікація нікого не цікавить особливо. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.